Сім пожеж протягом вихідних трапилось на Буковині. Один з випадків мав місце 9 лютого у Чернівцях на вулиці Заставнянській на території садового товариства. Там горіли два житлових будинки. За попередньою інформацією рятувальників, пожежа виникла в одному з будинків через коротке замкнення електромережі. Оскільки будинок був дерев'яним, вогонь досить швидко поширився і перекинувся на сусідню будівлю. Отримавши повідомлення від місцевих мешканців про пожежу, на місці події було направлено рятувальників першої та третіх державних пожежно-рятувальних частин міста Чернівці, а також групу пожежогасіння аварійно-рятувального загону спеціального призначення. Вогнеборці ліквідували пожежу, врятувавши від знищення житловий будинок, на який перекинулося полум'я. Вогонь пошкодив мансардний поверх цього житлового будинку на площі 100 квадратних метрів, а також повністю знищено будинок, в якому виникла пожежа.